Добрий вечір. Цього тижня у Житомирі відбулася непересічна подія. Громадськості було представлено муніципальний футбольний клуб «Житомир». Його директор Руслан Павлюк – гість нашої програми. Добрий вечір. Добрий вечір. От чия була ідея створити муніципальний футбольний клуб «Житомир» і як вдалося, головне, втілити цю ідею? Ну, перш за все, ідея створення професійної команди в місті Житомирі назрівала вже давно. Ми всі прекрасно скучили за футболом. Більше 10 років ми не маємо великого футболу в місті, тому керівництво, нове керівництво, скажімо, області і міста поспілкувалися разом і на сьогоднішній день прийняли рішення спільно створити такий от, відновити футбол, відродити футбол і створити підприємство чи команду. І ще раз наголошую, що це спільне рішення обласного керівництва. Спільний проєкт. Спільний проєкт. Я думаю, що це буде не проєкт, а вже ціле життя, футбольне життя нашої влади в цілому області і міста. Зрозуміло. Ну, от, як ви вважаєте, ви ж в футболі давно, попередні спроби от, створити муніципальний футбольний клуб були, але вони були такими, що не завершилися, будемо говорити, успіхом. Там трошки проіснував муніципальний футбольний клуб, як він називався, теж, по-моєму, Житомир. Теж Житомир. На той момент, здається… Це 8 років тому десь, так? 10? 6, 7 і десь да, так ну, років. 10... Тоді було навіть дві команди – Житичі і Житомир. Да, от, чому була невдача? Ну, важко зараз аналізувати, звичайно, ну, але хоч... перш за все, звичайно, це фінанси. На це головна план. Була причина, так? Я думаю, що так, тому що сьогодні можливості місцевих бюджетів значно краще. Угу. Ми це прекрасно розуміємо, завдяки децентралізації, завдяки зміщенню бюджетних коштів, збільшенню надходжень до місцевих бюджетів є можливість. Тому саме назріла така думка за рахунок бюджету, за рахунок бюджетів місцевих рад взяти на себе, тому що взяти на себе відродження і утримання футбольної команди. Тому що футбол надзвичайно матеріально фінансово затратна справа, надзвичайно. Так. І це потрібно великі кошти. Немає сьогодні, скажімо так, не виявив бажання жоден з наших там підприємців, бізнесменів взяти на себе такий тягар. Ну це дійсно великий тягар. Тому влада вирішила отак задовольнити потребу наших громадян, мати великий футбол, мати футбол в себе. Ну, поки що команда грає, гратиме, ось проведе в суботу перший матч. Цей матч у аматорській лізі, так? Так. Потім потрібно вийти у другу лігу, правильно я так кажу? А потім уже буде такий великий футбол. А як команда готується? То це ж відповідально, правильно? Хто є тренери, хто є гравці, яка матеріальна база, лікарі зрештою. Ну все ж повинно бути в комплексі, не просто вийти на поле, аби звітувати. Я думаю, що не це мета у вас. Однозначно. Так. Ну перш за все, великий професійний футбол починається з другої ліги. Так. Друга ліга українська, перша і прем'єр-ліга. Так. Відповідно, ми перед професійним футболом потрібно пройти рівень аматорських змагань. Відповідно, ми плануємо, вже суботу, дасть Бог, стартуємо в аматорському чемпіонаті України серед аматорів. І всі організаційні питання, як правило, проходяться, обкатуються, так сказати, протягом аматорських змагань. Звичайно, отих 11 гравців, яких ми бачимо на полі, це величезний, це маленький кусочок роботи, яку проводить весь колектив команди, скажімо так, клубу. На сьогоднішній день у нас задіяно поки що на громадських засадах, тому що ми ж саме формуємо наш колектив. Тобто формуємо все в процесі. Все в процесі. Тренер наш, місцевий Ігор Вікторович Левицький, з досвідом роботи серед команд майстрів, він не працював в Житомирі, але в свій час працював і в Баранівці. Працював він на Західній Україні, футбольний клуб Львів, футбольний клуб Сокіл Золочів, допомагав, був другим тренером Волині Луцький, Фрунзенець місто Суми. Так. Тобто має досвід. Да. Саме чому зупинились на його кандидатурі. По-перше, рекомендації від спеціалістів, а по-друге, це, мабуть, один з небагатьох місцевих тренерів, який має досвід з командою майстрів. Починаємо з цим тренером. Я думаю, що в нього є всі шанси. Людина з досвідом, колектив поважає. Звичайно, є лікарі, звичайно, є адмінперсонал, бухгалтера, навіть спеціалісти вже по полю. Ми це все підняли, слава Богу, бажання мати футбол,
у людей навіть просто на громадських засадах приходять і допомагають. А футболісти звідки? Це місцеві також, я розумію, футболісти. Футболісти, основна наша мета, звичайно, дати реалізувати себе нашим місцевим вихованцям. Вихованцям нашої Житомирської школи і шкіл нашої області. Більша половина гравців на сьогоднішній день – це з Житомирської області. Овруч, Коростень, Малин, Коростишів, Бердичів, Чуднів, Житомир, Червоноремійськ – це все вихованці, родом наші хлопці, мешканці Житомирської області, які пройшли школи і академії провідних футбольних клубів нашої країни. Динамо, Шахтаря, Металіста, Дніпра, Металург Донецьк, оце, які вже мають поняття, скажімо, професійного футболу. Вони не стали в тих командах, не закріпилися на сьогоднішній день, але для нас вони як знахідка. Можливо, виявивши свої здібності на такому рівні, потім вони можуть бути запрошені. Це також наша мета – дати можливість нашим місцевим хлопцям реалізувати себе в футболі. Тому що вони великий час в житті, з дитинства до дорослого віку, займаються футболом. І тут стає питання 18 років, чи стаєш футболістом, чи завершуєш, чи йдеш в професійний футбол, чи не йдеш. І в них, як правило, коли немає місцевої команди, вихід тільки десь там на чужині знаходити собі долю. Як правило, більшість гравців, одиниці пробиваються, але для нас це мета – дати їм в першу чергу реалізувати себе в нас. Пограють, і якщо буде можливість, і хто буде зацікавленість, ми, звичайно, будемо давати можливість їх себе реалізувати в вищих клубах. Це нормальна практика, це наше завдання. У нас є відеоматеріал, відеорепортаж про те, як вчора відбулася презентація. Ми його зараз переглянемо, а потім продовжимо розмову. Так. Команду муніципального футбольного клубу «Житомир» встигли зібрати до початку нового футбольного сезону. Оперативно визначили тренувальну базу, призначили директора та тренерів, знайшли спонсора та виготовили клубну форму. Починаємо ми з того, що нам виділила міська рада – це 2,5 мільйони гривень. А також ми повинні обов'язково враховувати витрати, які бере на себе обласний бюджет. Це утримання, це підготовка футбольного поля центрального, бази спортивної бази в селі Нова Березина Житомирського району. У послужному списку головного тренера 9 команд майстрів. Прежде всего школа, де люди раніше грали, яка у них школа. Все остальное потім покажуть поле. Задачі у нас такі, прежде всего зробити команду, яка буде грати в футбол. І люди отримують будуть від цього удовольствие. А то, що спочатку колективи, а потім вторая ліга, я вважаю, це правильно. Клуб має пройти атестацію. У складі команди вихованці різних спортивних шкіл області – Малинської, Червоноармійської, Бердичівської, Коростишівської, Овруцької, Коростенської та Житомирської. Середній вік футболістів – 23 роки. Капітан команди Максим Зайнчковський має чи не найбільший досвід з-поміж гравців. З 8 років займаюся, грав в команді Дніпро, Дніпропетровськ у ближчому составі, Укрграком, в Полтаві, в Ахтирці, в Проміні, в Житомирській мініфутбольній команді. Говорить, що команда має високі прагнення. Який солдат не хоче стати генералом? До результатів команду мають підштовхувати і вболівальники, зауважують учасники конференції. Перша гра житомирян у чемпіонаті України серед аматорів з командою «Малинськ» з Рівненщини відбудеться на стадіоні «Спартак» у суботу 23 квітня о 17-й. Пане Руслане, на якому стадіоні гратиме наша команда і чи буде вільним вхід на стадіон для вболівальників? Великого вибору в нас немає сьогодні в місті Житомирі. На жаль, ми маємо можливість грати на стадіоні «Спартак» і на стадіоні агротехнічного коледжу. Агротехнічний коледж по технічним причинам трішечки ми притримуємо, тому що там засіяна трава і таке інше. Технічні питання, але плануємо обов'язково там також грати в цьому році. Починаємо ми грати на стадіоні «Спартак». Він в суботу? В суботу, 23 квітня, 16.30, початок, скажімо, підготовка до матчу, 17.00 вже сам, відповідно, матч. Хто в гостях у нас? В гостях у нас команда «Малинськ», селище «Малинськ» Березненського району Рівненської області. Команда з досвідом змагань, ігор в аматорському чемпіонаті. Сильні там у них є спонсори, спільна підтримка. Тому взагалі група в нас сильна. Також, крім цієї команди, в нас ще є команда гірник з міста Соснівка Львівської області, переможець минулорічного кубку серед аматорів України. І футбольний клуб «Луцьк» в нашій групі. Це та команда, яка є правонаступником, фактично готується стати правонаступником Волині. Там, відповідно, навіть тренерський склад Волині і молодь, але це буде цікаво. Тому ми всіх запрошуємо на наші матчі, обов'язково. Добре.
А які цілі ви ставите перед командою? От, розумієте, я перепрошую. Якось ми говорили з одним з футболістів, він сказав, що не вашої команди, він сказав, що у Житомирі всі мають ставити невисокі цілі. Що означає слово «всі»? От дивіться, футбольна команда, драматичний театр, обласне телебачення, інші там, ну, заклади, там, я не знаю, співу заклади, музична школа, там якийсь завод. Всі мають ставити невисокі задачі. Я з ним тоді вступив в суперечку і сказав, якщо ставити невисокі задачі, то задачі ще будуть виконані ще нижче. От. То у зв'язку з цим, які ви ставите цілі перед командою? Перш за все, Житомирщина багата талантами. І в культурному напрямку, і в спортивному. Ми ставимо тільки найвищі цілі. Звичайно, обов'язково в спорті перемога. І перемога, вона підносить, дає ажіотаж, позитивний настрій, сили. Дух, сили на подальші звершення. Всім. Тому що для нас обов'язково матч – це як екзамен. Ну. Кожний матч – це екзамен для всіх, без виключення працівників клубу. Навіть той, хто доглядає там поле, доглядач, ну, там, це також кожен сантиметр футбольного поля він готує для наших футболістів. Звичайно, тільки перемога. В нас мало було, в даному випадку, от на сьогоднішній день, у нас дійсно було мало часу. Ми навіть менше трьох тижнів тільки проводимо тренувальний процес. Mm-hmm. Все спочатку, все з 6 листа. Mm-hmm. Але розраховуємо, на сьогоднішній день ми зібрали тих, хто мали можливість, багато, тому що багато наших вихованців пороз'їжджалися. Ну, вони не очікували, що ось нарешті наступить той такий. Да, я теж не сподівався. Да, і багато по сьогоднішній день людей не вірять цьому. Але ми розраховуємо, тому що тільки йде інформація, одразу ж позитивні відгуки. А, до речі, про інформацію. От звідки ми можемо, вболівальники, брати цю інформацію, ну, крім сайтів житомирських, ну, і обласного телебачення? Я маю на увазі, чи будуть афіші якісь по місту, чи будуть оголошення, чи будуть листівки, можливо, розповсюджуватися, як ми бачимо, якийсь товар, то багато людей стоїть. До речі, про вхід ви запитували. На перших два матчі ми, відповідно, 23-го і 30-го граємо на «Спартаку», будуть вхід вільний. Ми не обов'язково будемо планувати, щоб вхід був все-таки платним, тому що це буде невелика плата. Невелика, символічно, 15 гривень, можливо, 20 максимально там. Ну, тому що це буде більш професійний підхід. Ми хочемо і виховувати наших болівальників, відроджувати так званий, ну, фанатський. Ну, ми ж пам'ятаємо, як було. Тому що це вклад кожного болівальника в команду. Ми ці публічні кошти хочемо використовувати на придбання. Нам сьогодні багато речей потрібно купити. На сьогоднішніх ми просто практично, юридично поки що вивчаємо це питання, все-таки ми комунальне підприємство, щоб правильно то все провести і дати можливість людям купити цей квиточок, значить, в обов'язковому порядку. Інформація уже сьогоднішнього дня, просто мало дійсно часу у нас практично. Ну, я кажу на майбутнє. На майбутнє листівки, запрошення, афіші, радіоролики. Це досить важливо. На телебаченні обов'язково будемо просити вас якісь інтерв'ю, ролик рекламний, де будуть вказуватись і партнери, тому що сьогоднішній день без партнерів клубу нереально вижити. Так. Ми будемо просити вас як партнера, щоб ви підтримали, розмістивши інформацію про наш матч, і то буде така от загальна, обов'язково. Да. Тому що ми повинні навколо самого матчу зробити позитивну таку от атмосферу, угу, яка захватить всіх. Це тільки можна через засоби масової інформації. І це основна мета. Сайт клубу вже формується, в соціальних мережах. Ми всіх запрошуємо відгукуватись, ми будемо розсилку робити обов'язково. Сучасними підходами для того, щоб захопити всіх. Ну, мені залишається побажати успіху нашій команді, муніципальному футбольному клубу «Житомир». І сподіваємось, що я запрошу вас в цій студії, аби ви розповіли про перші успіхи, не тільки підготовку. Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую, шановні телеглядачі, за увагу. Руслан Павлюк, директор муніципального футбольного клубу «Житомир», був гостем нашої студії. До побачення.